Дорогие друзья, братья и сестры, мы имеем это служение траурного порядка и характера. Находясь в этом доме, который напоминает нам, как и вчера братья напоминали, о том, что перед нами вынуждена остановка остановиться каждому человеку, подумать о своей жизни, о тех вещах, которые нужны для переселения в те вечные обители. Еще мы, живые, можем исправить наше положение, можем кое в чем покаяться и начать лучшую жизнь. Это все возможно с нашей стороны, потому что мы живы и здоровы. И так как у нас очень мало времени, мы будем начинать наше служение. Все встанем на ноги, совершим краткую молитву. Благословенный Ты, Бог любви и мира. Благословенное имя Твое вечного Царя Царей. Наш дорогой Иисус, наша просьба и нужда, так как мы без Тебя делать ничего не можем, мы нуждаемся, чтобы Ты помог нам в проведении этого траурного служения, чтобы Ты благословил родственников, которые имеют скорбь по плоти, но по духу они радуются, что ихний муж, отец и дедушка отошел в вечные обители. Мы верим так, что Ты его приготовил. Мы благодарим Тебя. Укрепи и их, чтобы они чрезмерно не скорбели. Благослови все родство. Благослови всю церковь. Благослови, Господь, всех нас, присутствующих в этом доме. Благослови гортань поющих песнопения, те, которые будут исполнять соло, трио, дуэт и прочие, Ты всех благослови. Особо просим братьев благослови, которые будут говорить Слово Твое. Вдохнови силой Духа Святого и помоги. Вложи в их сердца то Слово, которое необходимо для ободрения, подкрепления, для нашего назидания в вере. Да будет имя Твое благословенно и прославлено в этом служении Бога любви, Отца, Сына, Святого Духа. Аминь. Стоя будем петь. Играй, вредный край, Please.
Звісно, сьогоднішнє служення дійшло, для мене тяжко говорити. Не то, що я рідний такий для покійного брата, просто хотілося б виразити в декількох словах наше, як би сказати, соболезнування сім'ї з поводу втрати їхнього сім'янина, чоловіка, батька, дідусі. І в такому випадку не знаходиться слів для того, щоб сказати щось таке, яке б потішило їх. Коли б людина щось загубила, то можна потішити її тим, що ти знайдеш. Коли б людина щось втратила матеріальне, ти його приобретеш. Ну, а коли людина, як би сказати, втратила через смерть щось, нема другої потіхи, як тільки глянути у Слово Боже, яке говорить о тому, що буде вічність і буде встреча з тим, котрого ми потирали. Ми його потирали тут, на цій землі, але є надія, що ми приобретемо з ним общення там вічності, якщо наше життя буде достойне того благовістування, яке принесли апостоли і сам Ісус Христос. Я хочу розділити з вами Слово Боже, яке написано по поводу того, по поводу самої смерті, як дивились на неї апостоли, як дивились на неї ті мужі, які почали християнське движення. Перше все я хочу привести вас до того, що хочу подивитися, як дивився сам Христос. Це є основа з основ. І я читаю місце Священного Писання, де записано Євангелія від Луки, 16 розділ, читаю 19 і по останній вірш. Такі слова. Некоторий чоловік був багато одягався в порфіровий сон, і кожен день піршество блистательно. Був также некоторий нищий ім'ям Лазар, який лежав у ворот його в струп'ях, і желав напитатися крошками, падаючими со стола богача, і пси, приходя, лізали в струп'я його. Умер нищий, і однісен був ангелами на лоно Авраамово. Умер і богач, і похоронили його. І в аді, будучи в муках, он подняв глаза свої, увидів вдалі Авраама і Лазара на лоні його. І возопів, сказав: «Отче Аврааме, умилосердись надо мною, і пошли Лазара, щоби омочив конець перста своєго в воді, і прохладів язик мой, ібо я мучусь у пламені етом». Но Авраам сказав: «Син, спомни, що ти получив уже доброе твоє в житті твоєї, а Лазар злоє. Нині же он здесь утішається, а ти страдаєш. І сверх всього того між нами і вами утверждена велика пропасть, так що хотящие перейти оттуда к нам не можуть, так же і оттуда к нам не переходять». Тогда сказав он: «Так прошу тебя, отче, пошли його в дом отца моего, ибо у меня есть пять братьев, пусть он засвидетельствует им, чтобы и они не пришли в это место мучения». Авраам сказал ему: «У них есть Моисей и пророки, пусть слушают их». Он же сказал: «Нет, отче Авраам, но если кто из мертвых придет, к ним покаяться». Тогда Авраам сказал ему: «Если Моисея и пророков не слушают, то если бы кто из мертвых воскрес, не поверят». Хочу сказать, что когда багаж попав в те місце, в яке він не надіявся попасти, він обращається до Авраама, і Авраам не відвергає того, що він є із його синів. Він йому каже: «Син, спомни, яке твоє життя було там, на тій землі, а яке життя було цього Лазаря». Ісус Христос показав, сьогодні ми можемо дивлятися, чому є категорія таких людей і категорія таких людей. Як Лазар, так і багач. Чому сам Бог не міг зробити щось таке, щоб Лазар іменно був хоч трохи ближче до того багача? Ну ні. Життя так поставлено Богом, щоб людина, проходячи через це життя, могла щось навчитися, могла щось в собі знайти, відшукати і приобрести для вічності. Я хочу сказати, що Бог їх об'єднало одне. Коли ми читаємо це місце Священного Писання, життя одного було, йшло в одному направленні,
не від рішення в одному направлінні, а інакше, а життя Лазара йшло інакше. Но всі вони сходились, як би сказати, в один город, всі вони сходились в одну точку. Написано, умер Богач і умер Лазар. І звідти життя розійшлось їхнє. Один попав на лоно Аврааму, а другий попадає в вічне мучення, тобто в ад. Христос не поставив, як сьогодні, можливо, в народі, і навіть серед віруючих битує, що є якісь відділення, якісь щось друге, що є якісь там міри такі, і може якісь случаї переходні періоди. Но Христос показав дві конкретні дороги. Одна дорога – наслаждення в цій житті, а друга дорога – скорбі в цій житті. І коли приходять до того моменту, коли умирають, то звідти є два путі. Один путь ад, а другий путь лоно Авраамове. Бачив, але він пренебрегав ним. Йому, дітому Вісоні Порфіру, непристойно було склонитися у того прокаженого, який лежав там. І чомусь іменно Христом було поставлено, як би сказати, у приклад, іменно таке нищенське состояння чоловіка. Уже нищого не можна було поставити, коли пси лизали його струп'я. Представляєте собі, життя Лазара було похоже до життя тварини. І людина, така велика людина, яка вдівалася і піршинствувала, яка мала удовольствие в цій житті, яка жила, можливо, славою других людей, і люди прославляли її, вона не бачила, що разом з тими звірами лежить та людина, яка нуждається в крошках тих, які падають со стола багача. Саме цим Ісус Христос показав, що прикриваючись праведністю, фарисейською праведністю, прикриваючись Вісоном і Порфірою, душа чоловіка може бути спорченою. Не так по наружності, той, який одітий в струп'я, який одітий іменно в те, що з'являється якби неприлічним для людей, що люди пренебрегають, душа в нього може бути чиста. Здається, що постигла його така ситуація, хай мої браття прийдуть туди, хай знають, як тут. Ні, він був добрий чоловік для своїх, він був добрий чоловік для родини, але він не мав серця до тих, які нуждались. Сьогодні не по тому ми будемо судити, як чоловік живе в цій житті, якою славою він сьогодні окружений, які потисті йому віддає цей світ. Сьогодні ми будемо судити по тому, як чоловік внутрішньо пригодний до Царства Божого. Так іменно Ісус Христос хотів показати для тих, які його слухали. Сьогодні научимося слухати Слово Божого і перед нашим служенням ми станемо на наші ноги і призовемо ім'я Господнє. Амінь. Вічний край таїнственний далекий.
глаза когда-нибудь открою. Далеко в неведомом краю на колени стану всей душою. Тому що це слово смерть, коли воно приходить через когось в наші уста, чи то хтось подзвонив, чи сказав,
І невольно наше тіло здригається, невольно наше тіло чого-то волнується. Воно волнується із-за того, брати і сестри, що ми всі є смертні. І, знаєте, мені приходилось в больниці бути багато разів, коли брата в суботу, коли ми були, він ще розказував своє свідоцтво. Я хотів би його напомнити, ніхто його не розказував. Але я хочу сказати, був брат Чепетерчук, була жінка брата була, і він каже, що останній місяць він часто любив молитись. І особливо ранками він любив молитись і каже, я чув голос, що Господь говорить, син мій, я даю тобі мир. Каже, але останній тиждень вже не було цього голосу. І ми знали, що він помре. Ми знали, ми бачили, що він вже помре. І ви знаєте, в суботу він ще говорив, розказував, і тільки каже для дітей своїх, там була його дочка, вона тут є, це було 12 ночі, він каже, щоб вона помнила Господа. Він нічого не хотів, щоб тільки діти помнили Господа. І коли в понеділок знову мені прийшлось там бути, тому що я там роблю в госпіталі, і знову прийшлось там бути, то він вже не говорив. І він тільки хрипів, і вже ми думали, що буде помирати. Ми молились декілька разів там. Але його син каже до мене, я сьогодні хочу це сказати, засвідкувати, каже, він сьогодні не помре. Кажу, чого він сьогодні не помре? Каже, він помре вівторок. Каже, я бачу сон, він є свідетель, і ті люди, які присутствували, чули це. Каже, я бачу сон, він помре вівторок. То є істина, брати і сестри. І коли смерть приходить, ми читаємо в Біблії багато разів, де написано про смерть. Коли вона приходить, вона приносить печаль, сльози, розлуку. І знаєте, брати і сестри, назначене время кожному є від Господа. І я хочу сьогодні пересказати один псалом. Ми його не співаємо, він в русському збірнику є. Там сказані такі слова. От Адама з Богом споря, смерть згубительною косою розбиває плач і горе над нещасною землею. Смерть сильна, но наш Спаситель много раз ее сильней. Он попрал, как победитель, смерть кончиною своей. Миром золото владеет, но пред смертью богач и рыдает, и бледнеет, и бессилен его плач. Пред царем дрожат народы, но приходит смерть, и он отдает мне дни и годы, и могучий славный трон. Смерть возмездие за падение прародителей людей, и за наши согрешения мы теперь подвластны ей. Уж недолго, и над миром смерть и власть навек пройдет, вот с небес победным пиром жизнь от Господа идет. Смерть сильна, но наш Спаситель много раз ее сильней. Он попрал, как победитель, смерть кончиною своей. Да, действительно, брати і сестри, Ісус своїм воскресенням звершив ту побіду. І умерших во Христе Він воскресить. Я буду читати для Слова Боже, більше буду читати деякі місця. Ми знаємо, Іова 14 глава написані такі слова. Перший стих говорить так. Чоловік, рожденний жіною, краткодневен і присищен печалями. Браті мої сестри, дійсно, чоловік, рожденний на цю землю, він краткодневен. І сьогодні, може, молоді думають, що вони кому 17-20 років, що вони говорять? Ні, брати і сестри, чоловік краткодневен. І ви знаєте, мені прийшлось питати старших братів, от брат Федон місяць перед тим, як помер, я його питав, брат, ви прожили 85 років, мені здається, такий великий відрізок часу прожили. Він каже, що ти питаєш? Каже, я прожив як той один день. Так, брати і сестри. Так же само наше життя, кажеться, ми були ще молоді, але вже і мені 47 рік. Казалось би, время проходить як один день. Дійсно, воно, брати і сестри, так і є. І далі каже, Іова так записано, другий стих. Ще хотів би напомнити з першого, що написано «присищен печалями». Та дійсно в нашому житті ми часто зустрічаємо всякі переживання, всякі перешкоди, всякі розлуки, всякі втрати. І знаєте, коли діти
якби тирають своїх батьків, то воно, звісно, тяжко. Але є брати і сестри, що смерть, вона не дивиться, вона забирає і дітей. Я не хотів би сьогодні вспоминати, але, звісно, ця сім'я, вона перенесла колись своє время, і коли їхня дитина, брата Петра, теж померла молодою. Брати і сестри, то велика розлука, то велика печаль. Каже далі так, тут Слово Боже, як цвіток він виходить і опадає, убігає, як тінь, і не останавливається. Так проходить наше життя. І п'ятий стих ще говорить такі слова. Єсть дні йому приділені, то число і число місяців його у тебя, єсть ти положив йому приділ, то которого он не перейдет. Братья сестри, кожному із нас оприділене число місяців його у Господа. І ніхто не може, брати сестри, перейти, переступити. Ніхто не може. Звісно, в цьому світі є такі, що проривають життя собі. Є такі люди, які проривають життя, тому що вони не знають Господа. Але ми, познавши Господа, буваємо тільки на милость Господа і стремимося до вічності. Читаю ще одне місце. Фесалонікійцям читаю 4 глава 13-14 стих. Не хочу вже оставить вас, браття, неведені об умерших, дабы ви не скорбили, как прочие, не имеющи надежды. Ибо если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, то и умерших в Иисусе Бог приведет с Ним. Які утішительні слова сьогодні апостол Павел пише, щоб ми не скорбили, як прочие, тому що і умерших воскресте Ісус приведе в той край, яке око не бачило, як споминалось, ухо не чуло і на розум не приходило людині. Коринфянам написане в 15 главі, прочитаю деякі стихи, з 50-го стиха. «Но то скажу вам, браття, що плоть і кров не можуть наслідувати царствія Божія, і тлєніє не наслідує нетлєніє. Говорю вам тайну, не всі ми умремо, но все изменимся. Вдруг во мгновение ока при последней трубе, ибо вострубит, и мертвые воскреснут нетленными, а мы изменимся, ибо тленному сему надлежит облечься в нетление, и смертному сему облечься в бессмертие. Братья, тленному сему надлежит облечься в нетление, в вечное, и смертному сему облечься безсмертие. Так, брати сестри, такі утішительні слова сьогодні Господь через своє слово говорить до нас. Брати сестри, прийде час, що перед Господом пристануть всі племена і народи. І кожен дасть відповідь за життя свою. Читаю Откровення, ще буду два місця читати. Одне місце. Брат вчора зачитував. 14 голови, 13 вірш, один читаю. «І услышал я голос с неба, говорящий мне, напиши, отныне блаженны мертвые, умирающие в Господе. Ей говорит Дух, они успокоятся от трудов своих, и дела их идут вслед за ними». Братья и сестры, я хотел бы обратить внимание на последние слова, «и дела их идут вслед за ними». Хочем мы, не хочем мы, верим мы чи не верим, но це слово є істина. І Откровення, 20 глава, ще читаю деякі стихи, з 11 стиха читаю. «І увидів я великий білий престол і сидящого на ньому, от лица которого біжало небо і земля, і не нашлось їм места. І увидів я мертвих малих і великих, стоящих пред Богом, і книги розкриті були». Були розкриті книги. «І іная книга раскрыта, которая есть книга жизни, и судимы были мертвые по написанному в книгах сообразно с делами своими». Братья и сестры, будем уповать на нашего Господа, будем ходить перед Господом, виконуючи Слово Его Святе, щоб действительно нашому цьому тленному тілі превратиться в нетленное и смертному безсмертие, в ту вічну країну, якої художник і строїтель Господь. Дорогі брати і сестри, нехай Господь всіх благословить. Нехай Господь нам допоможе в
виконувати Слово Боже. Часто ми полагаємося на свої сили, що ми можемо це зробити чи те зробити. Ні, брати, сестри. Будемо полагатися тільки на Господа, на Його милость. Нашому Господу нехай прибуде слава в віки. Амінь. Амінь. Зараз ми вислухаємо опять вас трилос. У небесну країну до тебе я йду, у скорботній дорозі життя. Там на небі я спокій чудовий знайду, і щасливе та вічне буття. Слід за спасом ми піде, слід за спасом ми піде, у небесний край йде, ми в небесний край йде, там життя нове ми розплачне. Світ про тебе не знає, країно свята, про багаті оселі твої. Спасибо.